Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція номер 36, де присвячена реперам на площині. Отже, ми починаємо нашу лекцію 36. Перш ніж залишити тему рухів у площині, ми хочемо обговорити інший підхід до їхнього визначення. Той, який буде особливо потужний у високих вимірах. Позначення. Репером у лінійному просторі R2 називається упорядкована трійка F, яка складається з векторів U1, U2 і P, так, де P – точка, та U1 і U2 вектори, які визначають ортонормований базис у лінійному просторі R2. Якщо впорядкований базис U1, U2 індукує стандартну орієнтацію, то ми будемо говорити, що репер F орієнтований. Прямі, які визначаються точкою P і напрямними векторами U1 і U2, називаються X-вісю та Y-вісю відповідно репера F. Точка P називається початком координат репера F, репер E1 і 2, 0 називається стандартним, чи O, так, називається стандартним репером у лінійному просторі R2. Щоб спростити викладення, ми іноді використовуватимемо позначення E1, E2 замість E1, E2, O. Репери можна розглядати як визначення нової системи координат, як це зображено на наступному малюнку. Так ось, репер E1, E2, вісь X, вісь Y, так. Вони також будуть пов'язані з перетворенням природним шляхом. Якщо F, репер, який складається з векторів U1, U2 і початку координат точки P, і якщо U1, вектор У1 має координати У1, У2, У2, а вектор У2 має координати У2, У1, У2, 2, і точка П має, чи вектор П, чи точка П має вектор координати, має координати МН, то визначимо відображення ТФ за рівностями. Х' дорівнює У1, У1Х плюс У2, У1Y плюс М. Y' дорівнює У1, 2Х плюс У2, 2Y плюс N. У матричній формі відображення ТФ має вигляд ТФ від XY дорівнює XY помножити на матрицю У1, У2 векторів, так, плюс вектор П. Твердження. Відображення ТФ є рухом. Доведення. Оскільки У1, У2 ортонормований базис, то маємо, що У1, 1 до квадрату плюс 1, 2 до квадрату дорівнює одиниці, аналогічно У2, 1 до квадрату плюс У2, 2 до квадрату дорівнює одиниці. А також У1, 1 на У2, 1 плюс У1, 1 на У2, 2 дорівнює нулю. Ну, це природньо він ортонормований базис, вектори є одиничні, так, У1, У2, це стверджує перша рівність, і він, крім того, вони є ортогональні, тобто перпендикулярні. Це звідси слідує друга рівність. З цього легко випливає, що рівняння 1 мають вигляд рівнянь теореми 2, 2, 52. Ось. Як ми бачимо. Що й доводить твердження. Якщо ми думаємо про репер для визначення нової системи координат, то ми можемо знаходити координати точок на площині стосовно репера. Означення. Координати точки стосовно репера називаються реперними координатами. Реперні координати стосовно стандартного репера називаються світовими або зовнішніми координатами. Оскільки відображення ТФ відображає початок координат в точку П, вектор 1, 0
у точку P плюс U1 і 0,1 у вектор P плюс U2, то ми можемо уявляти, що відображення TF відображає реперні координати в світовій координати. Існує твердження, обернене до твердження 1. Нехай M – рух, який визначається рівностями, X' дорівнює AX плюс BY плюс M, Y' дорівнює CX плюс DY плюс N, де A квадрат плюс B квадрат дорівнює одиниці. Нехай U1 вектор з координатами AC, U2 вектор з координатами BD і точка P має координати MN. Твердження. 2. У1, У2 ортонормований базис і У1, У2П репер. Доведення. Це випливає з теореми 2252. Оскільки за цією теоремою маємо, що С дорівнює мінус КБ, Д дорівнює КА, для К дорівнює плюс-мінус одиниці і А квадрат плюс Б квадрат дорівнює одиниці. Зрозуміло, чому ця теорема 2252 використовується. Твердження 1 і 2 можуть бути підсумованими, сказавши, що існує взаємно однозначна відповідність між реперами та рухами. Спеціальний випадок, коли P дорівнює нулю, так, стверджує, що існує взаємно однозначна відповідність між ортонормованими базисами та рухами з нерухомою точкою 0. Ну, чи то початком координатичного слова. Приклад. Розглянемо обертання R навколо початку координат, яке визначено за формулами. X' дорівнює 3 п'ятих х мінус 4 п'ятих y, Y' дорівнює 4 п'ятих х плюс 3 п'ятих y. Вектори U1 з координатами 3 п'ятих мінус 4 п'ятих і U2 з координатами 4 п'ятих 3 п'ятих очевидно утворюють тут ортонормований базис. Ну, зрозуміло, якщо У1 взяти довжину його, то одиничка, У2 так само одиничка. Ну, якщо ми їх перемножимо скалярно чи точково, так, ми побачимо, що їхній добуток дорівнює нулю. Позначення. Рух TF зазвичай просто позначається через F і називається рухом, який визначений репером F. У даному випадку використання F для позначення як реперу F, так і руху TF не повинно викликати плутанини, оскільки з контексту завжди буде зрозуміло, чи мова йде про репер, чи про відображення. Наведені вище спостереження спонукають до простого способу отримати обернений рух. Знову розглянемо рівняння 1, x штрих дорівнює u1, 1, x плюс u2, 1, y плюс m, y штрих дорівнює u1, 2, x плюс u2, 2, y плюс n. Нехай r рух, визначений за формулою r, x, y дорівнює x, y помножити на матрицю, складену з векторів u1, u2. І паралельне переднесення t, визначене за формулою t від q дорівнює q плюс МН плюс вектор з координатами МН. Зверніть увагу на те, що рух R насправді обертанням, якщо репер орієнтований. Тоді як відображення F, яке є композицією T і R, і F, обернений F, тоді дорівнює обернене R, композиція обернене T. Однак легко перевірити, що добуток матриці, значить, коли ми розглянемо матрицю першу, яка складається з векторів U1, U2, а другу матрицю, яка складається з транспонованих векторів U1, транспонований U2, транспонований, він дорівнює матриці скалярного добутку U1 на U1, U1 на U2, U2 на U1, U1 на U2, і це є одинична матриця розміром 1, 2 на 2, перепрошую. А це доводить, що обернені до матриць U1 і U2 і U1 транспоновано, U2 транспоноване, є їхні транспоновані матриці.
Знову розглянувши приклад 2.2.61, зауважимо, що транспонована до матриці такої ж з елементами 3,5 мінус 4,5, 4,5, 3,5 є обернена до цієї матриці. Значить, 3,5, 4,5 мінус 4,5, 3,5. Отже, f мінус першому відображення, яке визначається за формулою. F мінус першому від x це є x, y мінус p, так, помножити на матрицю, значить, U1 транспоновано, U2 транспоновано, де U1 і U2 це є вектори. Або у вигляді рівнянь x' дорівнює U1, 1, x мінус m плюс U1, 2, y мінус n. Y' тут помилка є, перепрошую. Y' дорівнює U2, 1, x мінус m плюс U2, 2, y мінус n. Ну і відповідно рівняння 1, 2, 3 і 4 є фундаментальними, та їх варто запам'ятати. Ну, ще раз нагадаємо, 1, 2, так ось 1. Так само 2 ми згадували там. Вони підсумують основні співвідношення між реперами та рухами. Завершуємо це обговорення рухів декількома прикладами. Приклад. Знайти рівняння для обертання навколо початку координат, яке відображає точку А з координатами 2, 0 у точку Б з координатами 1, корінь з 3. Розв'язок. Все, що нам потрібно зробити, це нормалізувати вектор Б, так, з координатами 1, корінь з 3 до одиничного вектора. У1 дорівнює 1, 2 корінь з 3 на 2. І поєднавши цей вектор з ортогональним до нього вектором У2 з координатами мінус корінь з 2 на 2, 1, 2, так, який вибираємо так, щоб упорядкована пара векторів У1, У2 індукувала стандартну орієнтацію, ми отримуємо репер F У1 з векторів У2. Цей репер визначає шукане обертання. Наступний приклад. Знайдіть рух М, який відображає початок координат у точку А з координатами 3, 0 і напрямлену Х-вісь у напрямлену пряму L1, як це зображено на наступному рисунку. Розвиток. Визначимо репер F з векторів U1, U2 і точки А так. Вектор У1 це є вектор АБ, поділити на його довжину, і він де мати координату 1 на корінь з 5, 2, поділити на корінь з 5. Вектор У2 має координати мінус 2, поділити на корінь з 5, 1 на корінь з 5. Тоді М, який є відображення М, яке є, визначається репером F, є шуканий рух. Насправді М є жорстким рухом. Приклад 2.2.64 легко узагальнюється на знаходження руху, який відображає Х-вісь і початок координат на будь-яку іншу пряму та точку. Взявши обернення до цього відображення, ми можемо відобразити довільну пряму на Х-вісь. Ми можемо піти ще далі. Приклад 2.2.65. Знову розглянемо цей самий рисунок. Ми знайдемо рух М, який відображає точку А з координатами 3, 0 в точку С з координатами 0, 3. І напрямлену пряму L1 на напрямлену пряму L2. L1 на L2 і точку А з координатами 3, 0 в точку С з координатами 0, 3. А 3, 0, точку з координатами 0, 3. Розв'язок. Дотримуючись підходу, використаного в прикладі 2.2.64, ми можемо відобразити Х-вісь на пряму L2, використовуючи відображення G,
G-repair W1 складається з векторів W1, W2 і точки C. І W1 – цей вектор CD поділити на довжину його, він де мати координата одиниця на корінь з 5 мінус 2 на корінь з 5, а W2 – це вектор з координатою 2 корінь з 5 одиниця на корінь з 5, який ортонормований. Якщо F-repair визначений в прикладі 2,2,64, то M дорівнює G композиція до обернення до F – жорсткий рух, який робить те, що ми хочемо. У термінах рівнянь маємо, що обернення до F визначається за формулою X' дорівнює 11 на корінь з 5 помножити на X мінус 3 плюс 2 на корінь з 5 на Y, а Y' дорівнює мінус 2 корінь з 5 помножити на X мінус 3 плюс 11 на корінь з 5 Y. І G дорівнює X' визначається так, X' дорівнює 11 на корінь з 5 на X мінус 3 плюс 2 на корінь з 5 Y. А Y' дорівнює мінус 2 корінь з 5 на X мінус 3 плюс 11 на корінь з 5 Y плюс 3. І відповідно рух M тоді визначається так, X' дорівнює мінус 3 п'ятих X плюс 4 п'ятих Y плюс 9 п'ятих, Y' дорівнює мінус 4 п'ятих X мінус 3 п'ятих плюс 27 п'ятих. Переглядаючи розв'язок з прикладу 2,2,65, слухач може задатися запитанням, чи була особлива причина для вибору конкретних ортонормованих базисів 1,U2 і W1,W2. Це зовсім не так. Важливе спостереження полягає в тому, що незалежно від вибору три точки А, А плюс вектор U1, А плюс вектор U2 будуть відображені в точки С, С плюс вектор W1, С плюс вектор W2 відповідно. Пряма, яка визначається точками А і А плюс U1, буде відображена на пряму, яка визначається точками С і С плюс вектор W1. Ми могли змінити базиси U1, плюс-мінус U2 і W1 плюс мінус W2, або мінус U1 плюс-мінус U2 і мінус W1 плюс-мінус V2. І ми б отримали відповідь на нашу задачу. З іншого боку, якщо ми хочемо отримати жорсткий рух, то все, що ми не будемо міркувати довільним чином, у нас є ще вибір, але наші базиси повинні породжувати однакову орієнтацію площини. Зокрема, наприклад, ми не зможемо вибрати базиси U1, U2 і W1 мінус W2. З прикладу 2,65 легко побачити, що репер можна легко використовувати для розв'язання загальної задачі відображення однієї напрямленої прямої та точки на іншу напрямлену пряму та точку. Користувачеві слід порівняти цей підхід із тим, як задача була б розв'язана без реперів. Справжня математика насправді є такою ж. Ортонормовані базиси мають косинуси кутів, які використовуються для повороту, що міститься в них наявно. Нагадаємо, що компоненти одиничного вектора є просто напрямними косинусами. Тим не менш, з реперами потрібно просто побудувати ортонормовані базиси, а це легше, ніж безпосередньо возитися з кутами. Нарешті, можна також використовувати репери для визначення рухів, які відображають три точки на інші три точки. Наприклад, припустимо, що ми хочемо відобразити рух М, який відображає точки А, Б, С в точки А, штрих, Б, штрих і С, штрих відповідно. Ну, або це немає різниці, це і вектори, які це зображено на рисунку. А, Б, С, так. Відповідно, А, штрих, Б, штрих, С, штрих. Нехай F, це є репер, який складається з векторів U1, U2 і точки А, і отриманий з одиничного вектора співнапрямленого до вектора AB, і з одиничного вектора співнапрямленого до ортогонального доповнення вектора AC стосовно вектора AB. Нехай F'
Це репер, який складається з векторів U1 штрих, U2 штрих і точки A штрих, отриманий подібним чином з точок A штрих, B штрих і C штрих, тоді рух M, який дорівнює композиції F штрих і обернено до F, дорівнює якраз саме такий, так? Приклад. Знайдіть рух М, який відображає точки А, Б, А відповідно з координатами мінус 2, 1, Б з координатами 0, 2 і С з координатами мінус 2, 4 у точки з координатами А штрих 4 з координатами 4, 0, Б штрих з координатами 6, мінус 1, С штрих з координатами 4, мінус 3 відповідно. Розв'язок. Перше завдання – визначити репери F штрих, які визначаються векторами U1, U2 і точкою А, і відповідно F штрих, які визначаються векторами U1 штрих, U2 штрих і точкою А штрих, так, щоб рух M дорівнював композиції руху F штрих і обернено до F, як це зображено на рисунку. Щоб отримати ортонормовані базиси, застосуємо алгоритм Грама-Шміта до упорядкованих базисів А, Б, А, С і, відповідно, А штрих, Б штрих і А штрих, С штрих. Ми залишаємо це як право для слухача. Ну і в результаті наших обчислень ми отримуємо, що У1 дорівнює 1 п'ята помножити на вектор з координатами 2, 1, у 2 дорівнює 1, це, перепрошую, на корінь з 5 на вектор з координатами 2, 1, у 2 це 1 на корінь з 5 на вектор з координатами мінус 1, 2, і відповідно у 1 штрих це є 1 на корінь з 5 на вектор з координатами 2, 1, і у 2 штрих це 1 на корінь з 5 помножити на вектор з координатами мінус 1, мінус 2. Зрівнянь 3 і 2, так, зрівняння 3 визначається як, що f мінус першому від x, y дорівнює x, y мінус p, помножити на матрицю складено з векторів транспонованих u1, транспоноване u2, транспоноване, і tf від x, y дорівнює x, y помножити на матрицю з векторів, складено з векторів u1, u2 плюс вектор p, випливає, що f мінус першому від x, y дорівнює x плюс 2, y мінус 1 помножити на відповідну матрицю, такий вектор з координатами помножити на відповідну матрицю з елементи 2 корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5, 1 на корінь з 5 на 2 корінь з 5, і f штрих від x, y дорівнює x, y вектор помножити на матрицю з координатами 2 на корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5 мінус 2 на корінь з 5 плюс точка А штрих плюс. І х штрих, y штрих дорівнює m від x, y, так і дорівнює, відповідно, ці нові координати будуть мати х штрих, y штрих, так що це дорівнює x плюс, вектор з координати x плюс 2 на y мінус 1, помножити на ось таку матрицю, ще раз на таку матрицю, і додати ось такий вектор з координатами 4, 0, так. Звідси випливають такі рівняння для руху m, х штрих дорівнює x плюс 6, y штрих дорівнює y плюс 1, так. Ну, після відповідних перемножень ми отримаємо цих матриць, ми отримуємо такі результати. Легко перевірити, що цей рух відображає точки А з координатами мінус 2, 1, Б з координатами 0, 2 і С з координатами мінус 2, 4 у точки з координатами А штрих 4, 0, Б штрих 6, мінус 1, С штрих 4, мінус 3 відповідно. Ми це пропонуємо, ми це залишаємо читачеві, бо тут нема великих проблем, просто підставте координати і побачите, що вони будуть. Якщо ви підставите координати точки А, це що буде? Мінус 2 плюс 6, це буде 4, так? І Y' підставити, я перепрошую, тут якась є помилка. Ну, зараз ми ту помилку, тут є помилка, скоріше все, що тут мало бути. Добре, я пропоную виправити, перерахувати, бо мабуть я тут просто зробив помилку. Ну що ж, спостережливий слухач може помітити, що просто подивившись на рисунок, ось цей так,
що існують простіші способи розв'язання задачі з прикладу 2.2.66. Наприклад, рух М також можна отримати паралельно перенесши точку А в точку А', а потім зробивши відбиття стосовно осі Х. Однак, щоб підкреслити те, що було сказано раніше, використання реперів – це систематичний підхід, який можна запрограмувати на комп'ютері. Комп'ютери не можуть дивитися. Ну що ж, дякую вам за увагу. Я на цьому закінчую лекцію. Закінчуємо лекцію про рух. Я вам нагадую, що ви мені післали повідомлення, що ви прослухали цю лекцію. Бажаю вам успішного навчання, закінчення успішного першого курсу, ну і мирного неба, і закінчення війни в першу чергу. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.